Вітаю вас, шановні глядачі. В прямому ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар, поруч зі мною моя колежанка Катерина Лисюк. Сьогодні поговоримо про автодороги Миколаївщини та, зрештою, мабуть, і всієї України, оскільки проблеми подібні, хоча декому здається, що у них найгірші, так часто здається миколаївцям. Про стан автомобільних шляхів, про їх будівництво, котре все ж таки інколи трапляється, про ремонт і модернізацію, про кошти, які для цього виділяються, які необхідні, поговоримо сьогодні у цій студії. Тож гості нашої студії Ярослав Захаренко, член громадської ради при службі автомобільних доріг у Миколаївській області, та Андрій Максименко, начальник управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації. Вітаємо вас у нашій студії. Тож, по одній, півтори хвилинки, взагалі, про стан доріг в нашій області. Ваші думки. Будь ласка, Андрію. Про стан доріг? Так. Про стан доріг в жахливому стані знаходяться дороги. Є, передусім, по-перше, проблеми з недофінансуванням, є проблеми з відсутністю конкуренції на ринку будівництва доріг в Україні. І, звичайно, як на мене, це корупція. Це одна з найголовніших проблем, взагалі, проблемних питань в сфері доріг в області Миколаївській. Дякуємо, Ярославе, будь ласка. На сьогодні у нас имеется состояние, которое может охарактеризовать любой житель, который пользуется водителями и дорогами. Они далеко от даже нормального состояния. Однако причин, мне кажется, еще есть дополнительные причины, которые влияют. Это и способ планирования бюджетов, это способ тип гарантийных обязательств, виды работ и другие вопросы, которые за одну минуту не розповіш. Багато в чому ваші думки зійшлися, але все ж таки, напевно, погляди будуть різні, оскільки один з наших гостей чиновник, інший в даному разі представник громадськості. Буквально за кілька хвилин ми будемо готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47 74 72. Ви будете бачити періодично цей номер на ваших екранах. А зараз я пропоную відеосюжет, де я поділився, мабуть, скоріше своїми думками на те, чому ж у нас, в нашій дорожній галузі, все саме так, як є. Державні будівельні норми України для будівництва реконструкції автомобільних доріг вперше затверджені 2007 року. До того моменту діяли ще радянські норми. Але у схвалений 10 років тому документ, за нашою доброю традицією, періодично вносилися зміни. Паралельно писалися нові укази і розпорядження. 28 грудня 2016 року Кабмін видав чергову постанову, що стосується нововведень у сфері будівництва та модернізації вітчизняних доріг з початку 2018-го. Але і року після прийняття постанови не минуло, виявилося, що документ сирий. Три тижні тому, 8 листопада, в торішню постанову вносяться зміни. Оскільки законодавча та нормативна неврегульованість правил на ринку дорожніх консультаційних послуг може призвести до розвитку недобросовісної конкуренції та дискредитації ідеї незалежного контролю якості. Кінець цитати. Чи допоможе внесення змін до чергового уточнення у впорядкуванні дорожньої галузі? Надія помирає останньою. А поки що в народі побутує стала думка – причина поганих шляхів – корупція. Будівництво та ремонт доріг – одна з тих сфер, в якій крутяться великі гроші. А завдяки створеній системі крутяться вони постійно. Щоправда, будівництво нових доріг, особливо ласий шматок для причетних до розподілу бюджетних коштів, сьогодні велика рідкість для України. Але всі ми регулярно спостерігаємо таке чудове явище, як ямковий ремонт. Особливої пікантності цьому процесу нерідко додає волога погода або просто дощ. Чому роботи ведуться за такої погоди? Дозволю собі припустити кілька варіантів відповіді. Наприклад, термін виконання робіт спливає, а гроші, як завжди, виділили у свинячий голос, тобто під кінець осені. І якщо зараз їх не використати, вони повернуться до бюджету. Інший варіант – треба будь-що залатати дірки, бо інакше геть неможливо проїхати. Але основним, як на мене, приводом кидати суміш щебені та смоли у мокрі ями є система, за якою ремонт свідомо робиться на невеликий термін – максимум півроку. Адже якщо залатати дорогу за технологією та якісно, вона, не дай Боже, рік протримається, а то й два. Звідки ж тоді фахівцям, котрі зайняли найкращі місця в грошовій круговерті, викачувати кошти? Якщо дорога ціла, ніхто не дасть гроші на ремонт. І що, за зарплату жити?
Заради справедливості маємо зазначити, цього року дещо таки зроблено. Багатостраждальну трасу Н-11 почали відновлювати. Станом на кінець листопада зробили фактично нову дорогу від кордону Дніпропетровської області до Нового Бугу і на пару кілометрів далі, у бік Баштанки. Навряд чи погода дозволить завершити відрізок між райцентрами, навіть якщо грошей вистачає. А якщо їх не використають до 31 грудня, за нашою традицією робота може зупинитися до осені наступного року. Але це не єдина, м'яко кажучи, проблемна дорога на Миколаївщині. Може, ви дивитесь гарячу лінію. Я нагадую, шановні глядачі, номер телефону, за яким ви можете до нас звертатися, 47 74 72 зі своїми запитаннями. Або радше зараз у даній ситуації із побажаннями, можливо, і власними думками щодо стану автомобільних доріг, про які ми і говоримо. Андрію, ви згадали в тому числі корупцію як одну з причин, чи в даному разі про те йшлося, що я називав в сюжеті? Ну, дивіться, я вам скажу свою думку. Ви сказали, що представник громадськості, чиновник. Я тут не збираюся зараз захищати чиновника як якусь версту населення, це по-перше. По-друге, щоб всі розуміли, обласна адміністрація юридично не має впливу на службу автомобільних доріг. Тобто це окрема організація, яка має, Укравтодор має свою територіальний підрозділ служби автомобільних доріг, яка виступає замовником. Що таке замовник? Це проведення тендерних процедур. Надалі це прийняття форм КБ2В щодо здачі доріг. Тому юридично обласна адміністрація не має впливу. Не погоджуся з вами. Обладміністрація виконує координацію всіх гілок державної влади. Так, координацію. Вплив який? Вплив який? На службу автомобільних доріг. Скажіть мені, вплив, який ми можемо застосувати до служби автомобільних доріг? Відмовити в координації. Ну, зараз це, до речі, ГОС, і ну, вони мають вас слухати. Перше. Мають, чому вони мають нас слухати? Як представника координації. Вони так само мають слухати вас, як представника громадської ради при службі автомобільних доріг. Так, я не кажу, юридично, що у вас більше саме повноважень, проте з 1 січня це зміниться. З 1 січня не зміниться, бо 1 січня дороги місцевого значення, 3200 кілометрів доріг, це індекси О та С, вони переходять на баланс обласної адміністрації, а саме управління інфраструктури. Що це значить? Що всі тендерні процедури, всі закупівлі, технагляди, тобто службу замовника буде виконувати обласна адміністрація. Тобто нам не потрібна вже буде служба автомобільних доріг, ми самі собі провели тендер, ми самі відповідаємо за свою якість. На сьогоднішній день я не можу і не хочу відповідати за службу автомобільних доріг Миколаївської області. Те, що там відбувається, для мене є взагалі дивними речами, як виграють фірми, які не можуть встигнути, не можуть привезти техніку свою на дороги, говорять одне, роблять інше. І я не вірю, що служба автомобільних доріг не має впливу на своїх підрядників. А вони розкажуть, що вони не мають впливу. А в мене таке запитання. Дивіться, ви кажете, що обласна адміністрація не має жодного впливу. Тоді чому попередній губернатор, пане Савченко, сьогоднішній губернатор, обіцяли, божилися людям, що, наприклад, траса Н-14 буде зроблена, що Н-11 буде зроблена. Я прошу взяти невеличку паузу, ми послухаємо нашого глядача і потім продовжимо. Ми запитання запам'ятали, я думаю. Будь ласка, ми вас слухаємо. Да. Алло. Да, будь ласка. Добрий вечір. Вітаємо. Скажите, пожалуйста, вот вы говорили, что государство будет выделять помощь всем областям на благоустройство вот этих наших проблемных дорог. Днепропетровское направление, Кировоградское направление. И по сей день самые паршивые дороги в Украине – это дороги на Николаевской области. Ну это же стыдобище. Днепропетровская область поремонтировала до Казанки или там до какого-то села свою дорогу. Николаевская область, посмотришь на Одессу, на другие города, ну обидно, ну как, живем мы, Господи, никому ничего не надо. И неужели это правда, что деньги там у нас остались неизрасходованные, которые выделялись на ремонт дорог в Николаеве? Дякуємо, дякуємо, почули вас. Часто говорять про те, що у нас найгірше. Я не знаю, факт це чи ні. І що гроші залишилися. І чомусь дійсно від Кривого Рогу почали навіть цю нещасну Н-11 ремонтувати. Началось все із Кировограда. Спочатку умерла Н-14. Угу. Переїхали на Н-11. Умерла Н-11. Переїхали на Снігирьовку. Переїхали, тобто почали частіше використовувати. Движення зерна... потока, ну, грузового потока, скажем так, это и щебень, это и зерновые, это движение грузов в порты по дорогам,
оно, ну, им нуждается в какой-то трассе. Ввиду отсутствия какого-либо контроля, эффективного контроля на дорогах, у нас они немножко прибиваются. Ну вот совсем немножко так. И получается так, что мы вкладываем миллионы, сотни миллионов, и потом не можем найти даже одного для того, чтобы контролировать и сохранить то, что тащим мы маем это. Мы не можем никак, потому что все равно это укатывается, раздавливается, и дальше мы сталкиваемся обратно. Мы еще не успели так, все... Я прошу, ми знов упираємося у повноваження і стосунки між владою та різними її гілочками. Зірвався дзвіночок, не дочекався наш глядач, вибачайте. Отже, ви говорили, знов-таки, в принципі, повернулося до того, що механізм начебто є, але не вистачає контролю. Тобто, є, представьте собі, ви робите ремонт в під'їзді. Ви його робите, взяли, закупили краски, шпаклевку, матеріали, починаєте йти, пройшли один ремонт, второй. Тут вечером ви пішли домой, переночували, на утро виходите, а предыдущі этажі, які ви вже зробили, просто розрисували, побили і розкручили. Ви можете за наступний день зробити один, але ці всі 2, 3, 4 можуть бути уничтожені за один наступний вечір. Якщо не буде зберігання того, що ми строїмо, к сожалению, это все будет деньги на ветер. Да, у нас, если по-простому, люди видели, у своих подъездов висели у нас такие листочки, где было в начале года о том, что на этот год привлечено в три раза больше денег на дороги, чем в прошлом году. По прошлому году нам обещали 1,2 млрд, но не дали. Потом дали 800, но опять не все. В общем, то есть... Теоретично у нас должно було бути... Всю Україну, здається, 30 мільярдів планували виділити. Да. Чи виділили всі, не знаю. То есть, где наши 3 мільярда, вот эти вот новогодние, и что за них было сделано за этот год? Давайте просто подведем итог года и посмотрим, насколько эффективно давайте у нас работает. Давайте спочатку Андрій спробує підбити підсумки цього року. Я розумію, що ви нещодавно на цій посаді, але ви в темі. І, по-перше, відповідаю на питання пані ведучої. Ще раз наголошую, обласна адміністрація не має юридичного впливу. Адміністрація намагається політично впливати, намагається... Тут ми на межі адмінресурсу, здається, так? Так. Те ж саме, що я не маю права, взагалі ніякого відношення не маю до габаритного вагового комплексу. Контролю. Але все одно я виїжджаю тоді вночі, в день, коли там конфлікти, намагаємося їх загнати, але юридично я не маю права цього робити. Але ж, ну, нічого не робити. Це до вашої чинного. Обіцянки людям кожного разу тільки обіцяють. Почему вже стільки років. Я вам скажу, що, во-первых, обіцяння строяться на тих совещаннях, на основі тих совещаннях, які проводяться. Просто треба пригласити журналістів хоч на одне совещання, ну, їх немало було. Я особисто була. Да, коли подрядчик говорить, ми підставимо кредитне плечо 150 мільйонів. Коли треба 3 мільйони перебирати, ну, щоб він підставив своє плечо, він вже говорить, ну, нету 3 мільйони. Дальше, когда рассказывают, что мы сегодня положим верхний слой там, на 2 км, потом асфальтно-бетонный завод сломался, еще сломался. Цей підрядник проходить тендер за всіма. Да, цей підрядник проходить. Розумієте, я... И не один и той самый из року в рік. Ну, це Дорлідер у нас и Роздорстрой. Ну, про Дорлідер багато чого да, розповідали. Я вам просто скажу, аналогію проведу з конкурсами по пасажирським перевезенням. Коли фірма подається у нас на конкурс, то ми дивимося, чи вистачає транспортних засобів для того, щоб він здійснював перевезення по цьому об'єкту конкурсу. Чого це так само не робити по дорожнім фірмам? Якщо у дорожньої фірми 5 одиниць техніки, то зрозуміло, що вона не може обслуговувати 18 областей. Служба автомобільних доріг починає розповідати, що ну, це тендерна процедура, там дуже багато законодавства. Тому, ви можете сказати, скільки грошей цього року виділено і освоєно на дорожнє будівництво і ремонт? Якщо я можу помилятися, бо це довідку сам собі вже робив, бо дізнався, мені сказали тільки про ефір вечором. На сьогоднішній день на 2017 рік на будівництво і конструкцію, капітальний поточний ремонт, експлуатаційне утримання автомобільних доріг, загального користування, з місцевих бюджетів виділили 284 мільйони, ну, майже 285 мільйонів. В тому числі митні кошти 204 мільйони, хоча планувалося 448. Це ті самі гроші, які йдуть за перевиконання. Але це плану. По всіх областях їх не додали. Обласний бюджет 56,5 мільйонів. Районні бюджети 15 мільйонів, сільські, селищні та ОТГ бюджети 7 мільйонів, міські бюджети 450 тисяч. А з держбюджету?
З держбюджету, ну, рахуйте, це митний експеримент 204 мільйона. Це вважається державним бюджетом. Зараз, одну секунду, ми продовжимо дискусію, але не хочемо, щоб довго чекав наш глядач. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене інтересують остановки общественного транспорту автовокзала. Лицо міста. В тролейбус не войти, не вийти. В яму попадаєш, даже когда весь город сухой, никто не убирает. Год тому назад дозвонилась по прямому, так вот, по прямому эфиру главе администрации Ингульского района. Он, бедный, никак не мог сообразить, что я от него хочу, где этот автовокзал находится. Это ж так далеко, 2 квартала от его кабинета. Дякую, дякую. Ми вас почули. На жаль, трошки не за сьогоднішню тему, хоча стан доріг так само, в принципі, і облаштування... Утримання. Це утримання. Утримання, облаштування... Як я розумію, в нас ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, в ефірі. Доброго вечора. Ні. А, ні, зірвалося. Це був той самий. Андрій, до вас. З держбюджету більше нічого? Більше зараз не можу сказати. Є ще фінансування служби автомобільних дорог у рамках бюджету «Укравтодору». Це просто були звичайні цифри, які прийшли додатковими бюджетами. Ще була сума. Скільки фактично... А не заявлено, я не знаю. На цей рік скільки це треба запитати у нас у служби. Це централізовано через... Це централізовано, це саме отой великий бюджет, який ділиться на всю країну, він приходить якимись частинами на різні області. А якщо, наприклад, ми візьмемо Львівську область, то ми побачимо ті неймовірні суми і кількість об'єктів, які працюють протягом часу, року. А проте ми бачимо, що на деякій області йде значно менше. То у нас є запорукою те, що нам діставалося завжди за залишковим принципом, і нам завжди діставався весь концентрований вантажний потік. Це ми і Одеська область. Все йде в порти. Ми змушені знову попросити вас так. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Вітаємо. Зірвалося. Шкода. Дуже зрозуміло. Яка сума? Яка факти? Хоч якісь цифри у вас є? Це поки що. Це треба. Я дуже часто навіть неможливо відповісти, бо ми, наприклад, не знаємо, що там служба автомобільних доріг під кінець року додавали ще там 6 мільйонів. Ну і саме зараз от під дощик воно... І ми не знаємо, куди вони їх запустять. Чи вони захочуть зробити завтра розмітку дороги? Чи які у них свої плани? Ну, ви знаєте, от те, про що ви говорили, в принципі, я погоджуюсь здебільшого. Принаймні, я точно знаю, що подібна ситуація вже в житлово-комунальній сфері. Тобто управління є, але вплинути на ЖЕК буквально, у них немає жодних повноважень. Так само приблизно, здається, і у цій сфері. Можна було припустити, що це зроблено для того, щоб якось врівноважувати різні сили, але в результаті ну, немає цього самого результату. Я, мабуть, запропоную зараз теж невеличкий відеосюжет із прикладами того, як це робиться в інших країнах, так би мовити, в цивілізованому світі, ті самі дороги робляться, будуються і ремонтуються. А потім ми поговоримо про те, чого ж все ж таки нам не вистачає, щоб так само було і у нас. Асфальтові дороги в цивілізованому світі ще не вимерли, хоча й вважаються застарілими. Вони все ще переважають в містах та у сільській місцевості. Але коли йдеться про автотраси з великим навантаженням, всі розуміють, потрібна залізобетонна дорога. В Сполучених Штатах Америки їх почали будувати ще всередині ХХ століття. Ясна річ, матеріали мають бути високоякісними і технологія чітко витримуватися. Так само, як і в разі будівництва звичної, асфальтової. Ось, до речі, американська кінохроніка 1920 року. Пригадаємо, як тоді будували дороги у нас? В інтернеті безліч роликів про сучасний рівень будівництва доріг. Популярне відео ремонту дорожнього покриття навколо каналізаційного люка в Німеччині. Мабуть, нашим майстрам-дорожникам теж цікаво на таке дивитися, не тільки автомобілістам і пересічним громадянам. Тисячі кілометрів сучасних високоякісних автомагістралей щороку будують в Китаї, котрий, попри традиціоналізм та збереження комуністичної ідеології, перейняв у Заходу все, що необхідно для економічного розвитку. А ось як у Нідерландах за один вікенд проклали тунель під діючою автотрасою. До речі, технологічно ми не такі вже й відсталі. У наших, зокрема, миколаївських підприємств є досвід будівництва залізобетонних доріг. Але поки що локально і на комерційних об'єктах. Втім, якщо радикальне оновлення дорожньої галузі стане справді державною турботою, гроші знайдуться.
такі коротенькі приклади, і все ж таки спробуємо почути від наших гостей, ну, ще попросимо наших гостей сказати, що можна зробити чи необхідно зробити для того, щоб наші дороги виглядали не гірше, ніж хоча б у деяких з наших сусідів. Будь ласка, Андрій. Це питання, я думаю, що складається з декількох компонентів. По-перше, це, я ж кажу, відсутність корупції. Щодо... Наявність поки що. Ну, наявність, можливо, і наявність. Я вам скажу таке, що ті дороги, які передаються з 1 січня 2018 року, це дороги місцевого значення, приблизний бюджет зараз «Укравтодор» нам прогнозує дорожнього фонду 320 мільйонів. Це тільки на дороги місцевого значення. Такого ніколи не було. По-друге, треба розуміти, що коли ви дорогу побудували, вам треба її експлуатувати. Тобто вам треба її підтримувати. Втретє, вам треба її захистити. На сьогоднішній день в Миколаївській області працює один габаритно-вагонний комплекс, і то працює, це, знаєте, він працює 3 години, працює, 5 не працює, бо немає людей. Зараз нам привозять 4 габаритно-вагонних комплекси нових, для «Укртрансбезпека» закупила. Але 6 людей, які в сфері транспорту, в «Укртрансбезпеці», вони не змінилися, їх 6. А для забезпечення одного габаритно-вагонного комплексу потрібно 8 осіб для роботи. Тому на сьогоднішній день це перше, це фінансування нормальне, по-друге, відсутність корупції, і по-третє, це захист доріг, в тому числі габаритно-вагонного комплексу. Щодо браку людей, я гадаю, що волонтерів знайдеться достатньо, якщо буде така можливість. Є законодавство, розумієте? Лише фахівець. Не можуть волонтери, накладати штраф, не можуть волонтери працювати на габаритно-вагонному комплексі. Згоден. То який сенс тоді було виділяти ці додаткові комплекси? Я давав інтерв'ю, сказав, що на мою думку, то є популізм. Ну, у нас є проблеми в області, що у нас немає площадок під ці ГВК. Тобто ГВК має стояти на рівні там поверхності, є якісь там норми, відхилення і т.д. і т.п. Але ми зараз цим питанням займаємося, бо щоб зробити площадку під ГВК, це треба проєкт капітального ремонту дороги через те, що там треба запроєктувати цей кармашок і таке інше. Тому ми цим займаємося. А людей, я не знаю, коли вони будуть давати, чи будуть взагалі давати. Бо на сьогоднішній день це 4 ГВК, які просто покататися на машинах. У нас є під містом невеличкий понтонний міст. Він щороку, двічі на рік вмирає. Просто їде машина привантажена, вона його вбиває. І те, що там стоїть знак, нічого не допоможе. Тільки якщо ці машини кожного разу, коли вони порушують, вони будуть свого карману відшкодовувати шкоду, яку вони нанесли громаді області. І, по-друге, те, що... Для цього там має стояти контролер позмінно. І коли він не зможе до того мосту доїхати, через те, що будуть закрити всі дороги, або, наприклад, просто не можна буде доїхати в порт з такою вагою. Йому не буде куди їхати. Він все одно буде їхати з меншою вагою. Я перепрошую, переб'ю. Я просто хотів би ще якраз в тему сказати, що чомусь так в Миколаївській області завелося, що ГВК захищають місто. Тобто намагаються місто закрити цими ГВК. Давайте не будемо казати про них в декількох. Да. Ні, ну вони там щось давали, там і було 2-3 там влітку. А я, наприклад, як начальник управління області, я хочу закрити область на в'їзд. Тому тут є питання, чому ми захищаємо місто, а не область. А ну, якщо... відомі дані, скільки сюди завозять, а скільки внутрішнього виробництва, те ж саме зерно, котрі їде на порт? Дані є, але зараз я вам скажу їх. Зазвичай у нас в новинах лунає інформація, що наші порти перевалили стільки. Нещодавно була інформація, що у нас Нікатера, да, рекорди б'є. Ну, тобто ви розумієте, що потік він збільшується, ну, тобто... він не зменшується, навантаження росте. І тільки, мабуть, єдиний у нас Нібулон, хто возить річкою. А ви розумієте, у нас є не тільки той нещасний міст, який ламається щороку. У нас є Інгульський, який в аварійному стані. У нас є Варварівський, що в аварійному стані. А остання інформація від Міністерства інфраструктури, яку ми чули, що вони нам можуть покласти новий асфальт, якщо місто відремонтує міст. І тут треба вже піднімати питання. Або він колись впаде разом з кимось, хто буде там їхати, або час робити якісь рішення, або його закривати для вантажівок, або його
ну, я не знаю, встановлювати якусь плату з великих машин, з яких буде фінансуватися ремонт. Може ще раз до японців звернутися? Японці... Хоча, мені здається, вони не були проти. Японці нас були. Вони не проти цього мосту. Це у нас перерозподіл десь відбувається. І що, обіцяєш? Японці будуть будувати міст, який на Зобізної і за місто. Це траса. А ми, як мешканці міста, все одно маємо розуміти, що цей міст наш, крім нас, його нікому він не потрібен. Якщо ми не будемо його зберігати, як і ми дорогі... Ми говоримо про те, як все погано, ми здогадуємось більшою чи меншою мірою, що можна і що необхідно робити. Перше, не потрібно будувати взимку. Ну, ми звикли, тобто, да, бачите? Дороги. Дороги потрібно будувати влітку. Ну, на кінці весни. Для цього треба, щоб гроші виділялися не восени, для того, а на весні. Потрібно, щоб бюджетний процес у нас зараз планується в межах року, ну, наприклад, або змістити дати бюджетного процесу, або хоча б робити плани на майбутнє, коли у нас в грудні, в січні будуть готуватися проекти і йти тендера, які почнуться, наприклад, в кінці квітня, на початку травня. Може, просто уряду про це сказати, вони не знають. Ну, ви розумієте, через те, що у нас як відбувається зараз. Кожна служба автомобільних дорог будує плани, малює квіти і йде з тим на поклон до Укравтодора. Там сам великий Укравтодор каже, ну, початку року. Цьому дам, а ось цьому не дам. А може тобі і половину дам. І на десь влітку вже там починають приходити якісь суми, а потім вони не всі. І кожна служба автомобільних доріг не може отримати на початку року якийсь баланс. А ми так побачимо, як це буде в наступному році у вас. Чи зможете ви одразу планувати об'єкти, проекти і працювати? Або ці гроші будуть приходити я як зараз. Просто щоб ви розуміли, що зараз відбулося, коли нам ці дороги не просто передають, вони нам їх спихують. Чому? 3200 кілометрів місцевих доріг. Нема жодного паспорту дороги. Жодного. Відома ситуація. Жодного паспорту. Тобто я не виїжджаю на дорогу, я не знаю, яка геометрія дороги, яка. Хоча в законі України. Хто має їх складати? Служба автомобільних доріг. На балансі чиїх це були дороги. Щоб ви розуміли, паспорт один зараз коштує 1 кілометр, це приблизно 15 тисяч гривень. 3200 множимо на 15, виходить 48 мільйонів. Треба вже з наших коштів вже виділяти. З обіцяних 120, близько 20 доріг не відведена земля. По-третє, щоб тепер, коли ми розмовляли з Укравтодором, були в Києві, вони кажуть, ви не переживайте, з 1 січня вас ніхто не кидає, ми там 3 місяці ще вам допоможемо, будемо зимове утримання сніг розгрібати. На сьогоднішній день виходить, що нам ніхто не допоможе. Тобто з 1 січня, будь ласка, приступайте до експлуатації. Тепер, щоб мені приступити до експлуатації, мені потрібно провести тендер. Тендер мені потрібно провести зараз, щоб в січні вже, хоча б вже зараз, на кінець січня, я міг заключити договір. Як я можу провести, якщо дороги не мої? І нікого це не турбує. У нас вже зовсім небагато часу залишається. Турбує, я вже й відчув, що нам наступного разу треба поставити вас двох з одного боку, а з іншого боку Автодор. Або краще ще київський. Потрібно будувати не тільки асфальтовані дороги в нашому регіоні, це потрібні бетонні дороги, саме ті напрямки, де йде вантажний рух. А нам потрібні збільшені терміни гарантій. Ніхто не примушує нас проводити тендер з 5-річних гарантій. Можна ставити 10-8, це договірні відносини, можна це ставити. Так, у нас є найменша межа, не менше 5 років, проте можна ставити більше. І тоді підрядник зацікавлений в тому, щоб не нести додаткових витрат від часу ремонтів. Ну і останнє, що додам, це потрібно утримання доріг і зимку. Якщо дорога не прибрана, якщо вона в снігу, в желедиці, якщо вона ямка, яка з'явилася, якщо вона буде одразу не закрита, вона до весни виросте гарною. Зрозуміло, комплекс факторів. Буквально по два слова. У громадськості сьогодні є можливість впливати на процес? Так, можливість є говорити, звертати увагу, дізнаватися інформації. Дякую. Наскільки дослухається? Андрію, ви пішли на цю посаду, усвідомлюючи ці проблеми, ви готові їх вирішувати? Хоча б на тому рівні, який вам дається. Я пішов на цю посаду, коли ще питання про дороги не стояло. Тому планував іти на посаду. Це як бонус. По-друге, у нас щодо громадського контролю, у нас громадська рада при Київській обласній адміністрації виїжджає майже кожен день на дорогу Миколаївський. Виїжджає на Т-1508, там інспектує.
турує, їздять, пишуть, тому у них є повний... Дякую, дякую нам, нашим сьогоднішнім гостям, зрозуміло, тема не вичерпна. Дякую усім, хто був з нами. Буквально за тиждень у цій студії ми будемо говорити про щось інше, на іншу тему. Але не менш цікаво. На все добре.